Державний бюджет на 2020 рік буде презентований у парламенті у п'ятницю, 20 вересня. Про це заявив спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. Представлятиме документ міністр фінансів Оксана Маркарова. Кошторис Кабмін подав до Ради останній день терміну, відведеного Конституцією. Щоправда, його ще будуть редагувати, обіцяє прем'єр. Які основні цифри станом на сьогодні? Дивіться далі. Дива не станеться. Бюджет країни наступного року буде дефіцитним. Видатки перевищують доходи майже на 110 мільярдів гривень. Втім, цей фінансовий план урядовці називають бюджетом ефективності. Перше, ми подаємо бюджет вчасно, тому що цей уряд буде виконувати закон. Друге, наступний рік буде роком ефективності. Ми будемо намагатися рахувати ефективність витрачання кожної копійки платників податків. Ми не думаємо, що потрібно збирати більше податків, ми думаємо, що потрібно збирати менше податків, але ефективніше їх витрачати. Будемо на це сфокусовані. Серед основних витрат – збільшення фінансування на національну безпеку та оборону – 246 мільярдів гривень. Це на 16% більше, ніж цього року. На будівництво, ремонти та утримання інфраструктури доріг передбачається 74,5 мільярди гривень. Майже на 20 мільярдів більше, ніж було заплановано на цей рік. Збільшуються видатки на освіту та охорону здоров'я, відповідно, на 6 та 10%. Обіцяють також створити сприятливу атмосферу для малого аграрного бізнесу. У прогнозах – скорочення державного боргу, зменшення дефіциту бюджету і підвищення мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата, яка закладається в цей бюджет, збільшується на 550 гривень і складатиме станом на 1 січня 2020 року 4723 гривні. Це відповідає, скажімо так, показникам зростання, і ми вважаємо, що якесь більше збільшення цієї цифри, воно вже не відповідало би росту продуктивності. Основні показники державного бюджету уряд вже передав на розгляд депутатам парламенту. Втім, до 2 листопада документ має бути доопрацьований.